Ви бачите це? Я не знаю, чи ви бачите, чи добре передає все, що тут робиться, відео. Але... ужас. Це мете все. Мете. Не видно нічого. Толком. Ух. Ну, тут взагалі. Зима не хоче здавати свої позиції, тому такі от речі творяться. Мете. Попробую зараз. Майже не видно там опори електропередач, їх майже не видно. Холодина! А! Дуже холодно. Вітер головне. Якщо ще 3 дні тому був вітер, був сніг, була хуртелиця, в принципі, ви все бачили на відео, то сьогодні, 15 лютого, погода зовсім інша. На вулиці зовсім тихо, на вулиці вітру немає, на вулиці навіть сонце, чудовий зимовий ранок, але є дуже, ну скажімо так, не дуже, є мороз. Сьогодні вранці було 15 градусів морозу. Взагалі це не дуже багато, але як для останніх років, для останніх зим, це, в принципі, відчутно. Взагалі я люблю мороз, люблю ранок, отакий тихий сонячний, коли йдеш по снігу. Чуєте? Сніг липить. Такі прогулянки вранці – це супер. Бігати не люблю, чекаю з нетерпінням, коли розтане сніг, буде сухий асфальт. Хочу придбати на цю весну велосипеда і влаштовувати такі собі велопокатушки. Класно. Вранці намагайтесь або бігати, або влаштовувати прогулянки. Апетит нагулюється. Зараз прийду додому, поснідаю. Побачимось.